У підготовці кваліфікованих кадрів важливо поєднувати освітню та виробничу сфери. Саме ці завдання реалізовує дуальна система професійної освіти і навчання, яка усуває розрив між теорією і практикою. І тут багато залежить від наставників молоді. Володимир Ткачов має великий досвід роботи в управлінні залізничного транспорту і охоче ділиться знаннями з молодими спеціалістами. Ремонт дизеля, ходової частини тепловоза. Обучаємо всему, чему обучили нас. Молодежь приходит, ну, как сказать, нормальная. Обучаем их. Стараются побольше молодежи такой к нам бы. Потому что рабочих рук не хватает. Володимир Ткачов та ще 9 наставників нового покоління робітників отримали відзнаки за роботу з молоддю. Наймолодший із нагороджених – 26-річний Олексій Кухаренко. Розповідає, вже став наставником для 20 студентів та випускників. З самого початку чеку потрібно задуматися, потрібна ли йому ця робота, так як це робота повищеної опасності. Ініціатива вшанування кращих наставників молоді належить Координаційній раді «Кривий Ріг – рідне місто» та очільникові громадської організації, заслуженому працівнику промисловості України Дмитру Степанюку. Оцінили таку ідею і в міськомі ПМГУ. Міський комітет профспілки, тому що ми вважаємо, що дуальна система навчання сьогодні – це основне і головне. І це інституція наставниця, сьогодні він набуває нового розвитку. Ми демонструємо, вас направляємо, розказуємо, які інновації у підготовці молодої зміни для гірничо-металургійної галузі. Досвідчені молодим. У міськомі ПМГУ впевнені, знання старших допоможуть підвищити компетентність нового поповнення трудових колективів. А статус наставника буде найбільш престижним у місті металургів і гірників. Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.